Привіт! Сьогодні вийшов мій новий сингл. Це колискова, що називається «Glass». Це не зовсім типова колискова, тому що я присвятив її своїй бабусі, якої вже немає з нами. І взагалі це дуже приватна моя історія, яка проявилася і в інструментах, які звучать в записі, і в способі, як це було записано. В цій колискові я хотів зберегти пам'ять про неї. Тому, наприклад, фортепіано, яке там звучить, записувалося в кімнаті, де вона жила. І всі його скрипи і недосконалості, шуми звучать так, як вона чула їх, поки жила. Величезна кількість струнних символізує мої заняття на скрипці за час, поки я навчався в музичній школі, а потім в училищі, і вона мусила була це все вислуховувати. Твір набув глибокого змісту, дякуючи поезії львівської письменниці Галини Круг. І він отримав свій сильний голос, завдячуючи солістці львівської опери Людмилі Осташ. Обкладинка синглу – це окрема історія. Я довго думав, яке зображення вибрати. І якось знайомі мені скинули посилання на Google Maps з підписом «Дивись, там твоя бабця». Я перейшов, дивлюсь, там дійсно вона сидить біля свого будинку, так, ніби досі жива. Я подумав, вау! Іншого варіанту просто не було. Таким чином фото з Google Maps стало обкладинкою мого синглу, яке пізніше ми разом з теж львівською художницею Оксаною Домашич робили і стилізували під стару олдскульну фотокарту. Сердечно запрошую вас послухати колискову «Glass». Вона є доступна на всіх музичних інтернет-платформах. Посилання я залишу під цим відео. Приємного прослуховування!